саме за зверненням представників бізнесу і за погодженням фонду «Східна Європа» були введені додаткові тренінги саме для представників, для менеджерів середньої ланки на підприємствах, які безпосередньо працюють з працівниками, які мають інвалідність. Це були психологічні аспекти роботи з працівниками, які мають інвалідність, і юридичні аспекти. Так, дуже багато підприємців просто-напросто боялися брати на роботу людину з інвалідністю. Перше упередження – це те, що приймуть людину з інвалідністю на роботу, вже її ніяким чином не звільниш. Друге, що якщо людина не виконує свої функціональні обов'язки, чи, наприклад, на підприємстві, де є продукція, робить брак, що їй не можна зробити зауваження про те, що людина робить брак.